Вітаю на каналі Інтертехніка. Зараз буде огляд універсального трактора Ката КЕ904 з двигуном Perkins, модель UD4EZ90C1, об'єм 4 літра, потужність 90 кінських сил, є підігрів, максимальна швидкість 35 км на годину, витрата грам на кіловат на годину 225, паливний бак 65 літрів і 4 циліндри. Коробка в нас реверс 12x12, повний привід, вал відбору потужності 540 на тисячну, підсилювач керма і двохдискове щеплення. Передні колеса 8,3x24, задні 11x32, тягове зусилля 22, загальна довжина 3970, а ширина 1810, висота 2615, тисна база 2125. Ротехнічний просвіт 535, дуже високий. І вага його без спорядження та водія 3 тонни. Ось така техніка. Якщо сподобалось відео, підписуйтесь. А якщо зацікавила техніка, телефонуй за номером, щоб бачити на екрані. Дякую.